Хто має вітати українців з Новим роком? Святий Миколай чи Дід Мороз? Чи має взагалі право на існування Дід Мороз? Яке відношення до Нового року має Святий Миколай? Про це дивіться в суботній темі дня у суботу о 19:15, з повтором о 21 годині та у неділю о 10 та 21 годині.